Це кабінет фізіотерапії районної лікарні у Чернігові. Пацієнтка Юлія Томилець проходить тут реабілітацію другий тиждень. У мене був перелом променевої кістки зі зміщенням. Хотілося трошки, щоб це було все швидко, але, за допомогою ерготерапевтів, фізіотерапевтів проходжу і, звісно ж, так, результат є. Жінка також займається на роботизованому апараті для реабілітації. Все, відпускайте. Так, але я трошки вам зменшу. Так? На відсоток трошки зменшимо. Да? Угу. Так, поїхали. Угу. Нормально? Угу. Кість розпрацьовується і значно краще, ніж, наприклад, це робить людина. Зі слів Юлії, її стан за цей час помітно покращився. Мию посуд, вже ж зручніше там якусь там їжу приготувати, домашні справи, поки для роботи ще, думаю, що не готова, а для домашніх справ так уже набагато краще виконую. Завідувачка відділення фізичної та реабілітаційної медицини райлікарні Ніна Наумова говорить, такі апарати вони отримали від благодійної організації «Енеїда». Для нашої лікарні це дуже важко було би їх придбати, а завдяки їм ми отримали такі дуже гарні, такі перспективні, сучасні апарати. З її слів, заняття на роботизованих апаратах призначають при ортопедичних травмах, наприклад, переломах. Апарати значно полегшують роботу реабілітологів, каже Ніна Наумова. Завдяки їм буде прискорюватися одужання і прискорюватися, скажімо так, скорочуватися період реабілітаційного циклу. За словами гендиректорки лікарні Інни Фесенко, вартість обладнання становить 78 тисяч євро. Дарина Перепечон, Олександр Сідько, Суспільне новини, Чернігів.